Японія запровадила економічні санкції проти КНДР. Уряд країни оголосив про замороження активів 19 північно-корейських організацій. Токіо вимагає від Пхеньяна припинити ракетні випробування та звільнити японських громадян, яких утримують у КНДР. Нові ядерні тести Пхеньяна можуть призвести до початку війни на Корейському півострові, як заявив американський сенатор-республіканець Лінсі Грем виданню «Атлантик». За його словами, Пентагон завдасть удару по КНДР першим, аби запобігти створенню ракет, спроможних дістатися материкової частини США.